У рамках проведення регіональних семінарів щодо участі у третій фазі проекту ЄС про ООН «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, представники місцевої влади ще трьох районів підписали тристоронні угоди про партнерство між райдержадміністраціями, районними радами і про ООН. Серед учасників і Коломийщина. Представники проекту завітали до сесійної зали Коломийської районної ради, де й підписали угоду про співпрацю. Детальніше Богдан Малецький. Коломийщина в третій раз активно долучається до проєктів ЄС про ООН. Більше десятка громад вже працювали на першій та другій фазах. За цей час було профінансовано понад 1,5 мільйона гривень із різних установ та організацій. В основному головний вагар лежав на проєкті, а районний бюджет та місцеві громади дофінансовували від 5 до 15%. Про це на зустрічі із сільськими та селищними головами говорила представниця Європейської та світової фундації Олеся Попелюх. В кожному обласному області працює обласний підрозділ впровадження проєкту, працівниками якого ми є. На місцевому рівні у нас є сільські голови. На районному рівні ми співпрацюємо з головами районних адміністрацій, районних рад. На обласному рівні голова обласної ради, обласної державної адміністрації, заступники і ключові департаменти, які є дотичні до тих пріоритетів, яких ми працюємо. На національному рівні проєкт курують відповідні міністерства. На національному рівні координаційна рада проєкту. На обласному рівні обласна координаційна рада проєкту координує проєкт. На місцевому рівні форми місцевого розвитку. Форми місцевого розвитку очолюють співголови, голова районної державної адміністрації та голова районної ради. Сільські голови тих сільських рад, які ми обираємо до співпраці, а також голови громадських організацій, які будуть уже безпосередньо займатися впровадженням проєкту. Ми обов'язково присутні на засіданнях форумів місцевого розвитку. На таких форумах обговорюємо всі проблеми, з якими зустрілися під час впровадження наші громадські організації, можливість, шукаємо шляхи вирішення спільно. Якщо ми не знаходимо ці шляхи вирішення, виносимо питання на засідання обласної координаційної ради. На сьогоднішній день в рамках проєкту працюватимуть 4 громади. Сільські та селищні ради до 10 грудня повинні подати свої проєкти на розгляд конкурсної комісії. А вже після цього будуть визначені переможці. Саме з ними і працюватиме фундація ЄС про ООН. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Подія НТК».